файні китайські маленькі сосни, деревця і сугроби снігу. Дуже атмосферно. А ось і вокзал. Централа станція Ріга. Латвія Здєльдзь. Я не дуже розумію латвійську мову, але мені вона дуже подобається. Желаем Украине счастливого Рождества, хороших праздников, чтобы страна процветала, развивалась и всего наилучшего Украине, вот из Латвии. С Рождеством! З Різдвом! Привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Привіт усі слідкувачі та підписчики. І привіт усі гості, які завітали та дивляться це відео. Новий рік, нова я, нові відео, новий досвід, нове життя, новий етап, нові рішення, нові ідеї. Спочатку хочу ще раз привітати усіх з новим 2024 роком та побажати вам незалежності від того, хто ви, де живете, скільки вам років і де працюєте. Хочу побажати вам спокою в душі, гармонії з собою, любові до себе та до життя, радості всередині та свободи від страждань та від від тих труднощів, які приходять від розуму. Тож, в цьому першому відео цього року я хочу поділитися з тобою і з усіма вами. Іноді я не знаю, чи мені казати ти, чи мені казати ви. Бо я знаю, що я говорю до багатьох людей, але, скоріш за все, ти зараз дивишся мене один на один. Тому іноді я буду казати ти, іноді ви. Я думаю, це корисно тобі, вам, для покращення знань граматики в українській мові. Тож, я хочу поділитися з тобою в цьому відео про те, як і де я провела
свій Новий рік і своє Різдво, і поділитися деякими відео з моєї подорожі. Тобі сподобалось це відео? Ти хочеш більше матеріалів для вивчення української? Завітай до моєї сторінки на Патреоні. Приєднуючись до суспільства патронів, ти отримаєш додаткові ексклюзивні матеріали для цікавого та розважаючого вивчання української мови. Тож, ставай членом суспільства патронів. Посилання в описанні. Скоро побачимось! Деякі з вас знають, що я була недоступна, тобто я відпочивала приблизно 14 днів. Якщо ти є моїм патроном на Патреоні, або якщо ти слідкуєш ти слідкуєш за мною на Ютубі, то, напевно, ти бачив чи бачила мій пост перед Різдвом про те, що я беру заслужений відпочинок. І перші відео вийдуть уже після 8-7 числа наступного року. Тож, цей час настав, і я хочу сказати, що цей досвід, який я пережила, він дійсно мене змінив. І мене ніхто не спонсорує, тобто нема спонсорів. Я говорю від свого досвіду, від щирого серця. І я сподіваюся, що, можливо, це надихне когось з вас, чи допоможе теж спробувати це. Тож, я розділю свої відеовлоги на декілька частей, 2 або 3, я ще не знаю. І в першій частині я розповім загалом про Латвію, бо я подорожувала саме в Латвію. А в другій частині я розповім про курс віпасани і що я там в Латвії робила весь цей час, і чому я отримала такий чудовий ефект, і чому мене це змінило і так, на краще, і загалом мій досвід. Отож, розпочнемо з того, як я приїхала в Латвію. Я подорожувала доволі таки довго. Спочатку я їхала Flixtrain, тобто потягом компанії Flixtrain. Я їхала від Кельну до Берліну приблизно 5-6 годин. Дуже комфортно. Я дуже полюбляю подорожувати з Flixtrain. Знову ж таки, це не реклама, це мій досвід. І беріть, якщо підходить, не беріть, якщо не підходить. Так, Flixtrain, я читала книжку, дуже цікаву книжку на німецькій мові. Вона була дуже цікава, і я дуже полюбляю їхати в потязі і читати
книжку, дивлячись, як пейзаж і як природа змінюється. І це відчуття затишку і комфорту для мене. До речі, ось ця книжка. Можливо, хтось з вас знає. Це видатний психотерапевт та письменник, я б сказала, Еріх Фром. І книжка називається «Мистецтво любити». Я вже читала цю книжку на російській мові ще роки назад, коли я балакала російською. А зараз я її перечитую, тобто читаю знову, тому що для мене це актуально і тому що це допомагає удосконалити або покращити мою німецьку мову. Для мене метод читання книжок, щоб вивчати або покращувати мову, працює чудово, тому я їм користуюся, або ним користуюся. Коли я приїхала в Берлін, то залишилася на одну ніч у друга, якого вже знаю декілька років. І ще одна цікава штука. Коли я була в Кельні, то я взяла з собою велику картину, ось можете її побачити, яку я намалювала для свого друга в Берліні, як подарунок. Не обов'язково на Різдво, просто так. І цікаво або смішно те, що в той день, коли я їхала до Берліну, було дуже вітряно, тобто був великий вітер або непогода. І ця картина велика, яка дійсно велика картина, я сміялася і казала, що це моє крило, одне крило, тому що вона розвіювалася на вітру, і мені було важко іноді її втримати або зупинити. І в Кельні я зустрілася з одним другом, і ми пішли в суші-бар, щоб поїсти суші. Так смішно вийшло, що коли ми були на вокзалі, то мені захотілося до туалету. І потім все одно я заходжу в туалет в вокзалі і бачу велику чергу, і трошки неприємно пахне. І я кажу: ні, стоп, не хочу, не буду я тут ходити в туалет. І підходить до нас один чоловік і каже: чи є у вас 1 євро, мені треба сходити в туалет. І мій друг каже, достає те євро, яке він хотів заплатити за мене, і дає його тому чоловіку. І той чоловік каже дякую, і потім ми кажемо: ой, нам потрібно до суші, де тут є гарні суші, смачні. А він каже: ось за кутом дуже гарні суші, дуже рекомендую. І потім дійсно виявилося, що ті суші були дуже-дуже смачні, одні з найсмачніших суші, які я коли-небудь їла. І я потім сміюся з другом і кажу, що як смішно вийшло, я не сходила в туалет в тому вокзалі, і це євро досталося чоловіку, якому воно було потрібно.
І ми отримали чудову рекомендацію до суші. І так, було дуже весело і смішно. І грали в суші-барі пісні різдвяні, новорічні. І потім я приїхала до Берліну. Я розкажу потім, що сталося в Латвії, тому що в Латвії щось сталося дійсно особливе і доволі таки зворушливе. Воно дійсно мене сколихнуло і сильно на мене вплинуло. Кожен дорогу свою обирає сам. Хтось бачить стіни, а хтось за стіною храм. Хочу розповісти трохи про Латвію. В Латвії я приїхала до Airbnb в Ригу. І першу ніч я залишилася в Airbnb, і мене володар тієї оселі, де я залишилась, запросив на пряники або кекси, або печиво. Вони називають це по-англійськи gingerbread. Ось можна побачити, як воно виглядає, і я була дуже здивована. Я насправді була дуже втомлена, і я думала, що я прийду до Airbnb і одразу ляжу спати, але мені стало дуже цікаво, як це там ці gingerbread з дітьми, як це воно. І коли я прийшла в гості, то побачила, по-моєму, шестеро дітей і декілька дорослих, і великий стіл, де в процесі була готовка цього печива. Мене запросили на хліб, і ми зараз печемо хліб. Це називається... How is it called again, this bread? Піперкукес. Це хліб з перцем. Перцем? Перцем. Перцем. Хліб з перцем. А, хліб з перцем? Так. А це пунш. Дитячий пунш. Без алкоголю. Beste gelukt, dan is het zo goed. Mēs vienu pusi varētu vākt nost un tā. Я роблю зірки. Так, Pilnīgi gatava likt savu mīklu. це заяць. Skaties bumbulītī. А це я. Es nezināju, bet varēja pateikt. А це ялинка. Бо скоро новий рік. So, do as kids do. My suggestion. Роби, як роблять діти. Do as kids do. There is a sprinkle But as if you well. don't like Тож sweets, don't беремо go like me. одну Like this. And ready штучку. ones you can put here. зірку і зараз будемо її прикрашати. Oh, oh. Це традиційне печиво Латвії. Ну, шапка oh. Щось горить. Papa, the sape. Горить. Печиво горить. І настрій був дуже різдвяний, дуже затишний.
і мені це дуже сподобалося, і я багато чого дізналася про Латвію і про людей з Латвії. Зокрема, що люди з Латвії, що Латвія – це країна минулого Радянського Союзу. Я насправді нічого не знала про Латвію до того, як приїхала в Латвію. Латвія, Литва і Естонія – це 3 країни Балтійської, так називаємі Балтійські країни. І і ці 3 мови латвійська, литовська і естонська – це мови слов'янсько-балтійської сім'ї. Я була дуже здивована, тому що латвійська мова, я її зовсім не розуміла. І я думала, що латвійська мова – це як українська мова, тобто це слов'янська мова, але насправді це дуже інша мова. Але люди мені дуже нагадали українців, і архітектура, і взагалі атмосфера в Латвії мені нагадала Україну дуже сильно. І це не дивно, враховуючи те, що ми колись жили в одній країні, Радянському Союзі. Ось, мені було дуже цікаво поспілкуватися з латвійцями і дізнатися, що вони, що є так називаємі меншинства в Латвії, росіяни, які колись були імпортовані в Латвію для того, щоб русифікувати Латвію. І таким чином, сьогодні більшість латвійців говорять латвійською мовою, і ті, які мають російське коріння, говорять російською мовою, але розуміють латвійську мову. І я відчула, що це дуже велике натхнення знати, що наші сусіди латвійці, не прямі сусіди, але наші минулі земляки, вони настільки зберегли свою мову та традиції і не дозволили Росії і русифікації перемогти. Я знайшла це дуже надихаючим і дуже цікавим та корисним прикладом для нас, українців. Що навіть не було. Я спитала навіть у одного, ось можете подивитись відео, воно по-англійськи. Це відео я записала вже після курсу, але я вам покажу його зараз. Always in my family we spoke Latvian. Always in my family we teach that Russians are that not Russians but Russia is our enemy. So for us it's very clear who is who.